Доброго дня, вітаю вас у студії ТВАЙ. Як і обіцяла, будемо говорити про інформаційний фронт. Будемо говорити про те, які мас-медіа розхитували і далі продовжують розхитувати ситуацію в країні і розколювати нашу країну. Сьогодні у нас в гостях Віталій Сізов, журналіст. Віталій, вітаю вас. Олексій Курінний, юрист-експерт з питань мас-медіа. Вітаю вас, Олексію. Та Роман Шутов, програмний директор громадської організації «Телекритика». Вітаю вас, Романе. Отже, давайте почнемо зі скандалу з телеканалом «Інтер». Я нагадаю, що після показу новорічного ефіру із Йосипом Кобзоном, який підтримав фактично російських терористів, Нацрада з питання телебачення та радіомовлення винесла попередження телеканалу «Інтер». Давайте почнемо з того, от яке ваше враження щодо ефективності цього попередження? Чи ви бачите реакцію керівництва інших каналів? Це взагалі буде ефективно? Є ефект від цього? Будь ласка, Романе, що ви думаєте? Мені здається, що насправді рішення Нацради було правильним. І в межах тих можливостей, які зараз має Нацрада, це, мабуть, найбільше, що вона могла зробити. Найбільше. Питання, але чого ефективне? Питання лише та, як до якого ефекту це може призвести. Тому що за великим рахунком можна сказати, що Нацрада помахала пальчиком, сказала ай-яй-яй. Так? Тобто ніяких ні фінансових, ніяких збитків канал від того не несе. І взагалі це постає питання, яким чином можна вплинути на українські телеканали для того, щоб уникнути подібних... Ми про це якраз будемо говорити. Так. Тобто які можуть бути важелі впливу? На жаль, єдиний важель впливу може бути це фінансовий. ЗМІ в даному випадку ми розглядаємо як бізнес. І у телеканалу «Інтер» є своя аудиторія, яка... для якої це цікаво, яка це дивилася, і телеканал «Інтер», знаємо, мав частку 22%, 25% аудиторії, що в новорічну ніч. Да, ми можемо говорити про те, що телеканал там порушує якісь там, можливо, етичні там міркування, да, там інформаційна війна і все таке, але для телеканалу, як для суб'єкта бізнесу, залишається факт, що аудиторія від того не втрачається, аудиторія це сприймає, і телеканал не втрачає свою аудиторію, а значить, немає ніяких дієвих стимулів якось ситуацію змінювати. Ви знаєте, от ви кажете, що телеканали – це бізнес, так? Є інша думка, є медіаексперт Євген Глібовицький, я думаю, що ви знаєте. І він каже, що в Україні медіа живуть за рахунок політичної корупції, а не за рахунок бізнесу. Тобто це не бізнес, а це інструмент політичної корупції. От я зацитую. Якщо уявити, що завтра ринок реклами зникне взагалі, каже Глібовицький, з каналами все буде гаразд, адже власникам потрібні вони для того, щоб заробляти гроші, а для того, щоб заробляти політичний капітал. Якщо врахувати, що зараз власниками найбільших каналів в Україні є представники минулої влади або їхні ідеологічні прибічники, так, то ми стоїмо перед тим, що це не справа бізнесу, так, це справа ідеології політичного впливу. Ви згодні з цим? От хто може це прокоментувати? Тобто давайте чесно говорити, так, це ніякий не бізнес. Дозвольте тоді прокоментувати. Прошу. Дійсно, циркулює інформація, що насправді телеканали і збиткові, і що ще більше посилюється за рахунок переплачення за серіали, що вони фінансуються з інших джерел. Але ми ж стали свідками медіавійни якраз перед виборами двох телеканалів щодо деяких політиків. І ця ситуація призвела до того, що в одного з цих політиків, його політичної партії, в якої рейтинг був десь до 20% станом на літо, за рахунок діяльності телеканалу, висвітлення в новин, рейтинг впав, ми пам'ятаємо, до 7%. Що, я гадаю, зайве підтвердило ефективність даної діяльності. І це лише поточний політичний момент конкретної прикладної політики. Тобто навіть не говоримо про ідеологію, про масове сприйняття. Зрозуміло, що системний вплив ще більш ефективний. Ну, тобто я маю на увазі, якщо ми вважаємо, що це бізнес, то ми помиляємося в корені. Тобто це не є бізнес, це є ідеологічний інструмент. І питання в тому, як ми законодавчо можемо в хорошому розумінні слова, репресувати оцю ідеологію пострадянську та чи проросійську. І чи це правильно? Віталій, як ви думаєте, чи правильно? Тут вопрос, я би розширив, не тільки телеканали, це і газети, інтернет-сайти, це взагалі так. Ви просто заговорили про «Інтер». Так, тут вопрос возникає тут, що, а хто буде рішати? Яка-то комісія, яка, опять же, формується від політики,
політики, ну, от а ми з вами для чого? Активні громадяни цієї країни. Ну, це вже ближче, как бы, к правильному рішенню. Може, как-то со стороны общества какие-то инструменты влияния важно иметь на информационную. Ну, я бы не хотел говорить информационную политику, а просто какие-то инструменты, которые бы удержать это позволяли в каких-то рамках и законных, и общественно. Так. Але ви знаєте, от мені здається, що також в цьому є певна доля лукавства, коли ми кажемо, що на хто буде вирішувати. Друзі, ну ми ж з вами все розуміємо. Все всі розуміють, так? Ми все розуміємо про те, хто є власником і телеканалів, так? Ну, ми все розуміємо. Ми розуміємо, хто стоїть за газетою «Вести», да? Там і так далі. Чому ця безкоштовна це видання роздається колосальними тиражами і за нею стоїть черга? Тобто ми все це розуміємо. Не треба, ну, це не треба думати чи робити вигляд, що хтось повинен вирішувати це. От в цьому і проблема законодавчого регулювання так. питання. От, тому що ми всі це розуміємо, але з точки зору юридичної вхопити їх немає. Дивіться, за що. Юрій Стець, міністр інформаційної політики, каже, що ми працювали з юристами і не знайшли жодного медійного закону, який би подібні канали порушили. От ті, що контролюють. От це питання так. до медіа юриста. От що робити з цим? Так, дозвольте, будь ласка, прокоментувати. Ну, я дію і в сфері загального захисту прав людини, і якраз такі загальні норми, вони мають застосовуватись. На засіданні Національної ради, яка от була відбулося минулого тижня, Сергій Головатий, знаний юрист, запропонував надзвичайно чудові механізми. Зокрема, маємо враховувати статтю 34 Конституції, якраз що здійснення права на свободу слова може бути обмежене в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності, законності правопорядку або прав інших людей. Стаття 6 закону про телебачення і радіомовлення передбачає недопустимість поширення телеконтенту, тобто не лише фільмів, але і телепередач, і відповідно телешоу, як от ці вогники, якщо вони порушують права або законні інтереси інших осіб. Україна, це держава, може виступати і як юридична особа в даних правовідносинах. Стаття 10 Європейської конвенції тощо. Тобто ми маємо надзвичайно широке поле, але ці норми є мертвими. Наприклад, є ж закон сумнозвісний Ківалова-Колісніченка, стаття 6, наскільки пам'ятаю, де передбачено, що ніщо не може звушувати вживання української мови. В системному тлумаченні за статтею 10 Конституції з рішенням Конституційного суду 99-го року українська мова має бути апріорі завжди присутня в усіх сферах суспільного життя, публічно. Це не якась націоналістична вигадка, це тлумачення знаних суддів Конституційного суду, офіційна позиція. Відповідно ж, ми бачимо і всі ці шоу, індерівські, інших телеканалів, вони часто подаються без субтитрів. Є навіть практика, що фільми російські все ж з субтитрами, але без дубляжу україномовного, а шоу лише російською. Давайте знову ми скажемо, Олексію, давайте знову скажемо правду. От, ці субтитри взагалі українські, вони щось дають взагалі для української ідентифікації? От, Романе, ви як бачите? От я коли дивлюся кіно з субтитрами, мені іноді виглядає, що це просто якесь знущання, ці субтитри. Ну, а можно вернуться к предыдущему вопросу? Вы сказали, мы понимаем. Вот важно в том, что мы понимаем, откуда берется там, да, одна газета, другой телеканал. Да, проблема в том, что не понимают многие граждане. Вот, ну, на мой взгляд, это проблема. И это надо доносить до них. Да, в первую очередь, когда они сами осознают, откуда они не будут ее брать. Ну, только, может, будут брать, только чтобы увидеть какое-то альтернативное мнение. Правильно, але, бачите, это зачарованное коло. Поки будут такие видання, граждане понять не будут. Граждане понимать не будут. Я думаю, будут. Это какое-то... Ну, Олексій, от ви, давайте повернемося до субтитрів. Ви російськомовна людина, так? От я, наприклад, двомовна людина. Ви теж двомовна, очевидно. Як ви ставитеся до субтитрів? Мене цікавить принцип імітації, тобто імітування. От є ж таке, Олексію, правильно? От як ви ставитеся до того, що ми субтитруємо, і все буде добре? Російські серіали. Мені тяжело взагалі судити, тому що я не замічаю субтитрів ні на одному, ні на другому язикі. Так, але субтитри є аргументом, правильно? Так? Аргументом для того, щоб показувати на українському телебаченні російський продукт. Це один з аргументів, правильно? Знаєте, ситуація навіть інша. От звучу позицію громадськості. Ми боремося за субтитри, тому що їх доволі таки часто ігнорують щодо фільмів, і їх системно завжди ігнорують щодо таких шоу, як «Розсміши коміка», як інші. Тобто навіть нема зараз якогось консенсусу суспільного. Є законодавча норма, але вона мертва через те, що її не виконують. А субтитри стали першим кроком до впровадження української мови, як належить за Конституцією. Тому ми за це боремося, як за символ, який
так само і полегшить особам з проблемами зору, полегшить тим, хто дійсно погано чує, може читати це діло. Це зрозуміло. Тобто це ваша думка щодо доцільності. Дивіться, в мене питання до Романа. От на думку громадської ради при Нацраді, питання присутності контроверсійних осіб в ефірах має розглядатися виключно в етичній площині, не в законі, а в етичній, і вирішуватися за допомогою механізмів саморегулювання. Ви вірите в саморегулювання? І в етичну площину, коли ми говоримо про керівництво каналів? Насправді хотілося в це вірити, але, на жаль, за тих умов, які є зараз, я особисто не можу відповідати за інших колег, я це не вважаю малореалістичним. Тому що, як вже сьогодні говорилося, да, тут питання політичної волі. Питання політичної волі, в першу чергу, тих осіб чи структури, які впливають і безпосередньо визначають редакторську політику цих телеканалів. На жаль, і говоримо про телеканали, і про інші засоби масової інформації. Я не знаю, що треба зробити з ОМХ, щоб газета «Вести» перестала маніпулювати свідомістю громадян. Так, так. А от взяти, от, наприклад, у Фейсбуку, кажуть, багато блогерів каже, треба його закрити чертям. Це хтось боїться це зробити? Ну, пробували. Хтось боїться це зробити? Знаєте, так. Тобто немає політичної волі, чи яка? Я думаю, що медіа-юристи підтвердять, да, що з точки зору юридичної, там важко знайти порушення законодавства. Ну чому? Тільки що називав статті Конституції. Але це статті Конституції, які забороняють пропаганду тероризму, насилля, розпалюють міжнаціональну ворожнечу. Ви дослідіть контент, тої самої газети «Вести», там немає закликів ані до відколення території, відділення території, ані до насильства. Там все нам набагато тонше. Там можна слідувати шукати якісь економічні аспекти. Тобто газета на щось здається, вона не прибильна, і як-то розглядати, ну, з другої кому сторони, вигідно не вкладати не обов'язково зі сторони содержання, а наскільки взагалі законні істочники фінансування. Дозвольте теж прокоментувати. Ми тут дійсно змішуємо дві медіасфери. Змішуємо дійсно газету «Вести» як суб'єкт видавництва і безпосередньо телеканал. Проблема в тім, що «Інтер» дійсно має більше таких от прецедентів, які можна витлумачити як порушення. Теж озвучене порушення державних прав та інтересів, тобто інформаційної безпеки держави. Те, що передбачалося статтєю 6 і далі стаття 24 закону телебачення і радіомовлення. Щодо газети «Вести» погоджуюсь, іноді важко знайти якісь приклади. Наприклад, видання такі, як електронне ЗМІ, як кореспондент. Так? На ньому в межах даного ресурсу мають свої блоги, наскільки пам'ятаю, і Олег Царьов, і, наприклад, така особа, як Владимир Скачко, який зараз влітку почав доводити, що літак щось там причетно до збиття Боїнгу українська сторона, а 2 роки тому він писав слова як «хохлобидло», «хохлопітики», класичне порушення статті 161 Кримінального кодексу «розпалювання ворожнечі». І щодо «Інтеру» вже зазначу, дійсно є моменти, які суперечать тому, що які суперечать саморегулюванню. Бо, наприклад, пан Бродянський, так, він в рамках представника ІСТВ, в рамках засідання Нацради зазначив, що має бути консенсус 2 половини, оскільки в Україні нібито 2 спільноти. У нас є ця цитата пана Бродянського. Я нагадаю, що Володимир Бродянський є керівником медіахолдингу Віктора Пінчука Starlight Media. І ось що він сказав про 2 частини суспільства, будь ласка. Украина – это страна 2 очень больших социокультурных групп – украинской и так называемой постсоветской. Это означает, что в нашей стране живут разные украинцы. Мы обязаны признать этот факт. Сегодня нам необходимо снять угрозу территориальной целостности, а значит консолидировать страну, учитывая интересы этих больших социокультурных групп. Телевидение, чувствуя своего зрителя, всегда отвечало на эту социокультурную разницу, таким образом сшивая страну. Що ви думаєте про те, що от є 2 соціокультурні групи, от є вони, і телебачення повинно задовольняти інтереси і одної, і другої? Знаєте, в чому проблема з приводу «Інтера», що задовольняються інтереси однієї групи? Наприклад, у 2009 році був телепроект «Інтеру поможем ветеранам Великої Отечественной всім мірам», при тому, що і тоді десь до 15-20%, і зараз це, мабуть, я ризикну сказати, більше 20% населення не сприймає ні війну Великої Отечественной, ні ветеранів як представників
ветеранів, знову-таки, совєтської армії, як представників всього суспільства. Це одне. А з приводу присутності української мови на Інтері, яка і була низькою, зменшується, це другий приклад. Тобто Інтер якраз, можна сміливо сказати, що телеканал абсолютний пріоритет віддає одній так званій групі, навіть якщо цей поділ існує. Мені цікава думка Віталія Сізова. От ви зі Сходу людина, так? Ви з Донецька? Так. Як ви думаєте, чи є сенс і чи істина в словах Володимира Бородянського, що є дві ніби ідентичності, українська і пострадянська, і треба, власне, задовольняти? Я не думаю, що якщо ми будемо як-то питатися продукт зробити, удовлетворити якусь одну ідентичність, вторую, що це, наоборот, прийде консолідація. Взагалі, сама постановка питання така, що існує якоби дві якісь полярні ідентичності, вона сама по собі, в ній заложен конфлікт. Мені кажется, нельзя вообще так формулювати эту проблему, а просто надо подавать объективно честную информацию, и она будет устраивать или одну идентичность, и вторую, третью, четвертую, пятую, шестую. А от щодо отруєння свідомості, ви бачили наслідки от серед на вашій малій батьківщині, да? От власне конфлікт, який загострився після Майдану і от в цей розкол, який поглибився у суспільстві, це зробили, зокрема, і медіа, чи ви не згодні, що мас-медіа? Це і медіа зробили, і в тому числі і місцеві, і, в принципі, всі українські. Допустим, коли був Майдан, ряд общеукраїнських каналів освіщали события, скажімо, з одним плюсом. Я маю в виду, там от були ужасні майдановці, вони щось творили, там безчинство. І коли збіжав Янукович, канали за один день поміняли риторику. Тобто люди проснулися, що відбувало. І тобто це сильно ударило по репутації телеканалу, що вони коли-то були інструментом однієї політики і за ніч поміняли свої вектори. Що стосується місцевої преси, вона була абсолютно підконтрольна, якщо брати місцеві канали. Телеканал «Донбас», там, допустим, когда были самые острые события на Майдане, каждый вечер выпуск новостей, потом отдельно ролик о боевиках Евромайдана шел. Как бы это и не их новости, но ролик имелось. Некоторые откровенно манипулировали фактами. Допустим, в Донецке избили людей с Евромайдана, они показывали, что это люди с Евромайдана пришли с битами и побили кого-то. Нагнеталась обстановка целенаправленно, готовились к штурму облгосадминистрации. Еще в феврале они, там, местная власть заваривала металлом, до маразма доходила, нагнетала ситуацию. Было очень тяжело раскачать Донецк и практически невозможно. Если мы помним, на антимайданы никто не выходил добровольно, это были либо какие-то проплаченные спортсмены, либо люди з комунальних підприємств просто постояли і уїхали. Так що це огромна вина средств масової інформації. Якщо ми навіть візьмемо статистику, от коли Янукович ще збирався підписувати асоціацію, тоді ж була цікава цифра, що і в Донецьку було більшість людей, які підтримували асоціацію. Тоді на всіх телеканалах цієї групи регіоналовської кожен вечір, як потім проти Майдану, йшли ролики, там куди-то з'їздили, зустрілися з єврочиновниками, підписали щось. Звісно, в обществі було більш лояльне відношення до цього. А потім півгода цього нагнітання і плюс до этого там 15 лет жизни, потому что многие люди, они вроде жили в Украине, но в информационном пространстве другой страны жили. И это тоже дало свой какой-то эффект. И для меня тут тоже непонятно, почему такая любовь к российским сериалам, то есть там обыватель живет жизнью какой-то там Людмилы Ивановны там из Калуги, почему нельзя, к примеру, ну, польский сериал показать, потому что, ну, все это мыльные сериалы, они одинаковые в любой стране. Ми, власне, продовжимо розмову про це. Ми говоримо з медіаекспертами про те, як нам об'єднувати країну, коли перші кнопки країни розколюють суспільство. Дочекайтеся, будь ласка, за кілька хвилин повертаємося до розмови. Дякую, що лишаєтеся з нами. Ми говоримо про розкол країни, до якого в великій мірі призводили мас-медії, і далі продовжують це робити. Наші гості сьогодні – це Віталій Сізов, Олексій Куріний та Роман Шутов. Друзі, дякую, що теж лишаєтеся, що не встали і не пішли під час реклами. Дивіться, в нас є на зв'язку Отар Довженко, медіаексперт. І я хочу почути думку Отара щодо, власне, от заяви Володимира Бородянського, керівника медіахолдингу Віктора Пінчука Starlight Media. Отар, як ви ставитеся до логіки, що раз одна частина суспільства є проукраїнською, а інша пострадянською, то телебачення і взагалі медіа повинні задовольняти інтереси обох частин суспільства і таким чином зшивати країну, як каже Володимир Бородянський? Що ви думаєте про це? Доброго дня.
В принципі, це є комерційна логіка, тому що так чи інакше відносну більшість, слава Богу, не абсолютну більшість, справді в Україні становлять люди з пострадянською ментальністю. Але ця відносна більшість, як ми бачимо зараз за соціологією, це вже там не як колись 50-60%, а це якихось там 30%. Так? І фактично ці люди, серед яких дуже багато пенсіонерів або людей передпенсійного віку, вони є, власне, цільовою аудиторією дуже багатьох телеканалів загального інтересу. Та ви не почуєте такої заяви від медіа, які орієнтовані на середній клас, або які орієнтовані на молодих людей, на людей середнього віку. В цьому випадку очевидно, що Бородянський захищає право свого каналу, в тому числі транслювати той контент, до якого українське комерційне телебачення призвичаїло, причому призвичаїло цілеспрямовано свою старшу переважно аудиторію. Йдеться про російські шоу, російські серіали, російські фільми і так далі. Та, тобто фактично ця логіка, вона не політична, вона є комерційна. Інша справа, що зараз ми бачимо, що пасіонарна частина суспільства, проукраїнська пасіонарна частина суспільства вже не сприймає цієї логіки. Та, тому що засилля цього нав'язаного насправді російського продукту, нав'язаного не в тому сенсі, що люди примусово його дивляться, а в тому сенсі, що людям не давали вибору 10 років. І коли вони 10 років не мали вибору, звичайно, виросло ціле покоління глядачів, які звикли дивитися, слухати саме російське і саме низькопробне російське переважно. А, ну, скажімо так, це відносно, це питання смаків, але значною мірою низькопробне. Отаре, ну а як тоді, як бути пасіонарній частині суспільства? Виходить, що пасіонарна частина суспільства може убиватися на майданах, виходити, працювати і пробувати щось змінити в цьому суспільстві. А якщо перша кнопка каналу буде далі показувати радянський нафталін, так, і героїзацію Сталіна, то як тоді суспільство має, ну, от, власне, еволюціонувати? Яким чином? Тоді... Суспільство діє абсолютно правильно зараз. Тобто реакція на новорічний ефір Інтера була дуже показовою. Само собою, що абсолютній більшості аудиторії Інтера було начхати, тому що вона побачила те, що вона бачить кожен рік. Але саме через тиск цієї активної частини, яка впливає на політику, яка впливає взагалі на порядок денний суспільної дискусії, Інтер був вимушений змінити своє програмне наповнення в наступні дні. Ну, я думаю, що тепер, в принципі, буде поводитись обережніше. Так само, як так чи інакше, обережніше тепер будуть поводитися інші мовники. Цей тиск, він ефективний, він не може працювати одномоментно. Та? Але і Майдан, як ми пам'ятаємо, не спрацював одномоментно. Він тривав дуже довго і, в принципі, до останнього моменту не скидалося на те, що він перемагає. Тому я вважаю, що цей тиск треба посилювати, його треба тримати, його треба голосно артикулювати, тому що дуже багато залежить від того, чи ці питання стоять на порядку денному, власне, в медіа. І якщо вони будуть стояти на порядку денному, то поступово цей російський продукт буде витіснений. Дякую, Отаре. Дякую, що підключилися до нашої розмови. Отар Довженко, медіаексперт, був сьогодні разом з нами і коментував, власне, полікультурність нашої аудиторії. Скажіть, будь ласка, от щодо, ми закінчили на російських серіалах і на російському контенті взагалі. От іде війна в країні, так? Чи зменшується кількість російського контенту на каналах, зокрема, наприклад, російських серіалах? У вас є якась статистика? Ну, по російських серіалах статистика є. Наприклад, на цьому тижні на телеканалі «Україна», якщо взяти загальний ефірний час, то 55% цього ефірного часу займають російські серіали. Якщо ви подивитесь, прекрасно, що вони показували в суботу та неділю, то там час російських серіалів перевищував 20 годин на добу.
Тобто фактично цілодобово вони крутили російські серіали, і це... Чи це правда, що кількість, частка російського продукту в деяких каналів щось сягає 80%? Це правда, що є ці цифри? Є такі дослідження, зокрема, групи «Відсіч», активісти встановили, що десь 71% телеконтенту за країною-виробником – це російський, і на телеканалі «Україна» 71%, на телеканалі «Інтер» – це 57%. Офіційні цифри, звісно, от, надані у відповідь на запит Святослава Ліденського, правозахисника, вони дещо інші, але все одно не менше 40%. Тобто величезний. І за головне, що активісти «Відсіч» встановили це динаміку, відповідно, зростання частки російського телеконтенту з 58 якраз до 71%. Тобто у відповідь на те, що у відповідь на процеси і, можливо, на посилення тиску, про які говорить Отар, в суспільстві, так, телеканали відповідають збільшенням частки російського продукту. Чи є механізми, ну, якогось контролю чи тиску не з боку суспільства, а з боку юристів, наприклад, Олексій? Нам було, власне, і зазначено, і ми самі це розуміємо, експертній комісії з питань розповсюдження фільмів, що дана комісія при Держкіно є чи не єдиним органом, який має, ну, звісно, крім суду, але який може прискорено і дієво відповідати. Просто заборонити? Який може забороняти окремі фільми, знов-таки. Але в самій комісії, знов-таки, існують різні настрої. Тобто частина комісії вважає, що треба заборонити всі фільми за країною-виробником, за таким критерієм. Російські, наприклад, як держава-окупанта. Це неможливо без законодавчих змін, наприклад, змін через законопроект Княжицького, законопроект Андрія Левуса або інші. Є ті, хто вважають, що треба розрізняти актора і його політичну позицію. Але значна частина комісії вважає, що треба забороняти окремі фільми. От і моя позиція, і колег, що не можуть показуватися фільми, де є, наприклад, поганий Сталін Берія, але хороший совєтський воїн, хороший НКВДист, чи там поганий якийсь став хорошим. Тому що з точки зору української державності, нашої боротьби і всієї нашої шкільної університетської історії об'єктивної істини, то дані совєтські герої, совєтська героїка як така, вона суперечить українській державності, вона її заперечує і знищує. Ми ж знаємо, що от наближається 2015 рік, уже травень, річниця, і цілком імовірно, вірогідно, що впродовж всього квітня, травня, знову-таки, ті самі телеканали. Радянський «Нафталін». І не тільки радянський, головне, ми ж не проти «Кавказської пленниці», ми не проти Івана Васильовича, але такі фільми в 40-х. Вже, я думаю, що треба вже якось рухатися вперед від іронії судьби. Скажіть, будь ласка, от у мене питання до Романа Шутова. Дивіться, коли наша аудиторія, так, українська, дивиться російські серіали, то вона ж теж ідентифікує себе із росіянами. Так? Тобто стирається межа, так, між мною і це. Наше кіно, наша культура, наш писатель Пушкін. Є таке? Тобто це ж теж частина ідентичності. Так, по-перше, це питання ідентичності. По-друге, це питання пропагандистського впливу. Правильно каже Олексій, я з ним погоджуюся, що якщо громадянин дивиться фільми про хорошого русского міліціонера, який наводить в стране порядок, про доблесних русских солдат, які охраняють границю, про там, геніального менеджера Сталіна і так далі, то це вже є пропаганда. Таким чином формується образ російського суспільства чи сакралізується образ Радянського Союзу. Але тут теж питання, що з цим робити. На жаль, зараз багато у нас лунає в дискурсі слово «заборонити». Заборонити одне, заборонити друге. І таким чином ми спростовуємо власну тезу, що війну можна виграти, зберігши демократичний устрій. Якщо ми вже хочемо дотримуватися демократичних правил, то тоді, може, давайте шукати якісь альтернативні шляхи, а не заборони. Можливо, давайте подивимось на корені проблем. Чому у нас таке засилля російського продукту на телеканалах? Давайте говорити про те, що протягом 20 років державою не зроблено жодних більш-менш системних кроків для того, щоб забезпечити виробництво власного інформаційного продукту. Я не говорю лише про фільми, я говорю про естраду, говорю про книжки, говорю про підтримку україномовної преси і взагалі вітчизняної преси і вітчизняних ЗМІ. Давайте говорити про те, що Україна не виробляє достатньо інформаційного контенту, щоб задовольнити потреби громадян, ми його імпортуємо. А тепер давайте говорити про те, звідки ми імпортуємо. До речі, чому з Росії, а не з Польщі, скажімо, або не з Німеччини? Це дешевше, так? Є преференції для російського продукту? Очевидна преференція в тому, що російський відеопродукт не треба перекладати. А це насправді дуже істотно, це зменшує собівартість продукту.
А друге, російський кінопродукт, ви бачите його якість. Ми будемо об'єктивними, так? Бюджети цих фільмів, якщо ми не говоримо там про якісь такі дійсно, якщо ми говоримо про серіали, мильні опери, да, вони відносно дешеві. Плюс ще підтримка Роскіно знижує собівартість продукту, а Роскіно вкладає дуже великі гроші у виробництво російського кінопродукту. І врешті-решт ми маємо таку ситуацію, коли українським телеканалам набагато дешевше закупити контент в Росії, ніж закупляти його за кордоном і там морочитися з перекладом і прочим. І ще платити за додаткові за це гроші. У нас лишається 3 хвилинки. Я ще хочу, щоб ви послухали думку Діани Дуцик, медіаексперта, про те, як телебачення поглиблювало розкол в суспільстві. Будь ласка, Діана Дуцик. Суспільство добре пам'ятає, як у 2004 році в ефірі 1+1 Інтеру ICTV нового каналу транслювалися ролики про 3 сорти України та з мапою України, осідленою президентом США Джорджем Бушем. Така ж інфографіка масово тиражувалася в регіональній пресі. Питання у контексті подій минулого року. Чи не Інтер був попереду усіх, представляючи протестуючих на Майдані радикалами, нагнітаючи істерію довкола правого сектору і героїзуючи Беркут? Це таким чином телевидение чувствуя своего зрителя всегда отвечало на эту социокультурную разницу, таким образом сшивая страну. Добре сшили, нічого не скажешь. Скажіть, будь ласка, от мені тут хочеться думку Романа, не Романа Шутова, а Віталія Сізова почути. Віталію, ви вже сказали про те, як ви відчували з того, зі Сходу, от цей розкол, за який несла відповідальність медіа. Чи ви можете назвати, взагалі не тільки до Віталія, до всіх, давайте, ви можете назвати конкретно видання, які, як вам здається, на вашу думку, зараз, власне, цей розкол поглиблюють і вкидають, інформаційні вкидання роблять з російського боку? Ви можете назвати ці видання? Тому що ми пообіцяли, що ми назвемо їх. Ну, по Донецку, я бы мог по Донецкой области, но это уже несколько не актуально. Допустим, было издание «Донецкий кряж», которое 10 лет финансировал ММК Ильича, который сейчас ахметовский. Вот только после боевых действий они решили не финансировать эту газету. Откровенная пропаганда была сепаратизма, донбасского характера и прочих. И никто на это момент не реагировал. Ни СБУ, да? Ничего. Никто не реагировал. Это было никому не интересно. Все воспринимали это маргиналы, в то время, пока эти люди строили тут сеть, которая сейчас работает. А СБУ сказали, мы спостерегаем. Да, организация «Донецкая республика». Ряд газет мелких, коммунальных СМИ, допустим, газета Донецкого горсовета, тогда она называлась «Наш дом», вообще печатала, вот тупо печатала отчеты НКВД о ликвидации УПА каких-то отрядов. Вот они как бы брали их из какого-то справочника и печатали. Зачем это делать было? Ну, понятно, но... Теперь нам понятно. Но кому это надо в Донецке вообще? А зараз, от зараз, Олексію, які зараз видання вам виглядають як такі, що використовуються Кремлем для вкидань інформаційних? Я називав «Політику-кореспондента» як електронного ресурсу, який, як зазначали громадські експерти, давав слово Царьову, який дає слово Скачкові, іншим. І друге, це знову-таки прецедент призначення Олеся Бузини, який свого часу писав у рамках медіахолдингу «Сьогодні», так, який заявляв, що чужу цитату, так, але він її тиражував, що український язик смесь, мова смесь русского з польським. І це публікувалося десь у 2006-му, бо 8-й рік в цьому періоді. Романе, кілька секунд. Хочете щось додати? Тому що ми вже все, ми вичерпали свій час. Я думаю, погоджуся з колегами. Я ще скажу, що протягом цього року ще інші ЗМІ демонстрували певну участь у таких вбросах. В різній формі це було. Ми сподіваємося, що в нас... Ну, і цього стало менше в кінці року. Ми говоримо про телеканал 112 Україна, про Комсомольську правду в Україні і так далі. Ми сподіваємося, що в подальшому ми не будемо відстежувати їхню участь у... Я сподіваюся, що просто подібної участі потім не буде. Дякую. Дякую, друзі, що були сьогодні нашими гостями. Віталій Сізов, журналіст, Олексій Курінний, юрист-експерт з питань мас-медіа та Роман Шутов, програмний директор громадської організації «Телекритика», були гостями студії «ТВАЙ». Дякую, друзі, що були з нами. Дякую, що лишаєтеся з «ТВАЙ». Зараз новини. Побачимося завтра.